наших екранах склад Київського Динамо. Тут несподіванки, немає Мілевського, немає Нінковича у старті, зате у старті Роман Зозуля. На поєдинок проти Донецького Шахтаря з перших хвилин випускає виконувач обов'язків головного тренера Олег Лужний молодого форварда. Склад Донецького Шахтаря також був на ваших екранах. Тут також є свої несподіванки. Насамперед те, що немає ні Гая, ні Хартом у складі. Зате сьогодні з перших хвилин вийде Ненко. І Жадсон, так само він з'явиться з перших хвилин на футбольному полі. Що ж, якщо говорити і аналізувати те, що робить з перших хвилин і Мірча Лучашку, і Олег Лужний, то слід сказати, що все-таки дуже сподівається на те, що буде повний контроль над грою Мірча Лучашку. Як наслідок, сьогодні у центрі півзахисту лише один яскравий опорник, це якраз молодий Степаненко, а Жадсон, Хітарян – це футболісти, які все-таки більше налаштовані на атаку, хоча Хітарян може зіграти глибше. Побачимо, яку роль сьогодні надасть саме цьому футболісту Мірча Лучашко. З приводу Олега Лужного, ну що, він на свого часу вів в основу Артема Кравця, який потім досить яскраво засвітився, ну але травми не дозволили йому поки що повністю реалізуватися у Київському Динамо. Так само сьогодні Зозуля. Роман Зозуля, побачимо, можливо, він реалізує свій шанс. На ваших екранах Андрій Шандор, арбітр, який, напевне, найбільше з українських рефері обслуговував поєдинки цих двох команд. Постійно, як тільки виникає ця дуель, відразу ж першим в списку можливих арбітрів є якраз львів'янин Андрій Шандор. Пов'язані багато історій якраз з його арбітражем, і скандальних, і достатньо цікавих, але вже все це по ходу поєдинку, якщо безперечно буде для цього нагода. Шандор, ну будемо сподіватися, що сьогодні ніщо не завадить йому як слід відпрацювати в сьогоднішньому поєдинку, ніяких скандальних моментів у грі не буде. Ну що ж, гра розпочалася, давайте швиденько про склади команд, які вийшли на футбольне поле. Отже, склад Динамо, вони сьогодні гості. У воротах 71-й Денис Бойко, далі 3-й Бетео, 5-й Огнян Вукоєвич, 7-й Андрій Шевченко, 9-й Андрій Ярмоленко, 17-й Тарас Михайлик, 20-й Олег Гусів, 23-й Роман Єрьовенко, 30-й Бадрель Кадурі, 37-й Аїла Юсуф, 49-й Роман Зозуля. Виконуючий обов'язки головного тренера Олег Лужний. Після цього стандарту про склад Донецького Шахтаря Андрій П'ятов, голкіпер Донецького Шахтаря та збірної України, і Андрій Шевченко, який сьогодні має виконати всі свої можливості. Зараз перша небезпека, подача, дістав м'яч Тарас Михайлик, але прострілити якісно йому не вдалося. Кутовий він заробив, і ще один стандарт. Не було положення поза грою Михайлика, було положення у Юсуфа. Але арбітр це не зважив, вважає, що у пасивному офсайді. Ну і зараз буде, має бути кутовий, в крайньому разі так і є. Пішов подавати зараз Бадр Ель-Кадурі, немає Маграу, він травмований, інакше він би виконував ці стандарти лівою ногою. А так Бадр Ель-Кадурі, сьогодні він з перших хвилин. Подача на ближню стійку, відбиваються зараз гірники, дуже здорово там. Коста і Семна вирішують, хто буде подавати зараз у штрафний майданчик. Для Лужного дуже важливий поєдинок, тому що я думаю, що десь в душі він все-таки сподівається залишитися як мінімум до кінця осінньої частини на посаді виконувача обов'язків головного тренера. Бойко відбиває м'яч кулаками, хоча мав можливість там переправити м'яч в фікурі хтось з гірників. На правому фланзі знову м'яч Дуглас Коста, проти нього Ель-Кадурі. Коста, якого Ману Менезес не викликав на найближчі товариські матчі, Зозуля впав. Шандор міг тут, до речі, покарати і попередження молодого Зозулю. Хоча зараз подивимося повтор. Випрошував, ну, можливо, не випрошував, а просто десь сподівався на те, що буде пенальті. От невдало грає Ель-Кадурі, м'яч у Адріану у штрафному майданчику, падає Луїс Адріану, забирає м'яч Бойко. Тут також порушення правил немає. Бетао намагався підняти зараз Луїса Адріану. Бетао, до речі, дуже тепло спілкувався з Марселом, з Мореном. Перед... Ні, немає офсайду, Ярмоленко, один. Закидує на Шевченка, Шевченко! В дотик б'є, з льоту пробиває Андрій Шевченко. Перший удар капітана Київського Динамо та збірної України, футболіста, який перший має можливість дістатися позначки 100 матчів за національну збірну. Зараз у Андрія 99 постав корпус, є можливість розвернути дуже швидку контратаку. Тягне з м'ячем Ярмоленко, бере м'яч далі, обходить суперник, віддає на Єрьомінка. Єрьомінко б'є м'яч у руках П'ятова. Ну а це вже перший удар у раму воріт П'ятого. П'ятов, який, ну, безподобно просто відіграв у матчі проти Браги, коли неодноразово рятував свою команду. Зараз у дуже хорошій формі перебуває голкіпер національної збірної України. І не долітає м'яч до Ярмоленка. І спокійно перехоплює м'яч футболісти Шахтаря.
Але так само спокійно його втрачає Дуглас Коста. Єрьомінко витягнувся зараз глибоко назад. Це віддає передачу на Ярмоленка. Ярмоленко залишає м'яч на Гусєва. Гусєва чисто у підкаті відбирає м'яч разом нас. Там же порушення правил. Там же порушення правил. Перепрошую, не проти Гусєва, проти Ракітського порушення правил. Не проти Раця, проти Ракітського порушення правил. Жовта картка, без сумніву. Єрьомінко, жовта картка. Він навіть не сперечається. Ну а що тут сперечатися? Мір Челучевський, тому що мені здалося, що все-таки аут. О, Олег Лужний. Всій красі, він там щось підказує, він весь у матчі, він весь у грі. Ярмоленко розвернувся, Ярмоленко віддає на Шевченка. Шевченко зупиняє м'яч. Зміщується у центр Шевченко. Проштовхує далі м'яч. Елькадурі. Подає Елькадурі. Подача! Виходить Гусєв. Не вдається пробити Олегу Гусєву. І все-таки вдається пробити Гусєву, але пробиває він невдало. Оце вже хороша планова атака. Подивіться, як грає Юсуф. Думаю, що 90% українських захисників у цьому епізоді виносили б м'яч в аут, а от Юсуф зберіг, хоча передача далі не пройшла. Сирна і Зозуля. Сирна виграє дуель зараз у Зозулі, порушення правил. А тут пенальті немає. До штрафного майданчика було порушення правил. І жовта картка Роману Зозулі. Абсолютно справедливо, що донечани такими спалахами показують свою гру, але для Динамо найголовніше не дати розвернутися. Як наслідок, вони намагаються довго контролювати м'яч. Зараз м'яч у штрафному майданчику. Ярмоленко! Ну зараз Степаненко не наважився віддати діагональ, лише другої спроби віддає він на Адріану, хоча, можливо, слід було робити першим дотиком цю передачу. Гусєв підхоплює м'яч. Не вдається віддати по флангу Олегу Гусєву. А нам показують атаку. Дивіться, Ярмоленко виграв позицію, віддав передачу. Зозуля. Здорово обігрався Ярмоленко, але прострілив не дуже вдало. Ну, тобто, через те, що тут помилка. Адріано може розібратися з двома суперниками дуже легко. Адріано зберігає м'яч, біжить поперек поля, пресингує його Михайлик. Адріано розвертається, віддає на фланг. І зараз вже може бути дуже небезпечно, якщо Коста набере швидкість. Коста обігрує зараз Єрьомінка. Пробиває! Не лягає м'яч, як слід, зараз на ногу Дугласу Кості і відразу ж показує кулака своїм захисникам. Олег Лужний, а показує він, я думаю, що якраз центральним захисникам, тому що зміщується в центр Шевченко, ніхто його не атакує. От зараз не фіксує порушення правил Шандор, вважає, що була гра у рамках правил, Шевченко не задоволений. Передача по флангу, немає положення поза грою, Гусєв набирає швидкість, входить у штрафний майданчик, Олег Гусєв зміщується на фланг, Гусєв підворіт, ракітський корпусом відтер зараз Олега Гусєва, він габаритний корпусом, дивіться, ану. Ну так, все-таки, я вважаю, що важливо, життєво важливого для своєї команди він втратив. Це був Фернандіньо. І відразу нам показують Тейшейра побіг розминатися. Ну а тут що було? Таке враження, що розтягнув м'яз так само зараз Дуглас Коста і залишає поле він. Це втрата для Шахтаря. Ну але дай Боже, аби ненадовго. Дай Боже, щоб це було несерйозно, тому що матчі зараз дуже складні у гірників. Два матчі проти Лондонського Арсеналу у Лізі Чемпіонів. І повірте, там буде дуже несолодко. Тейшейра вийде на поле швидше за все. Цікаво, чи встигне він вийти ще у першому таймі, чи вже у другій половині гри ми його побачимо. Тейшейра більш легкий футболіст і не впевнений я, що він може так протиставляти суперникам щось у силових єдиноборствах, як Коста. От зараз передача на хід Рацу, Бойко виходить, забирає м'яч. Ну от як зараз прочитав ситуацію. Чекають кияни. Ракітський. Тейшейра стоїть біля бровки, вже готовий вийти на футбольне поле. Зараз він з'явиться. Тим часом Ракітський випустив м'яч за м'яч поля і буде аут для киян. Зміщується центр. Ну і тут вже хотів, знаєте, як шашлик, нанизати багатьох футболістів київського Динамо. Цього зробити йому не дали. Ой, момент зараз може бути. Мхітарян б'є! Мхітарян м'яч розминається зі стійкою воріт. Оце найнебезпечніший момент для донецького Шахтаря у першому таймі. Подивіться, Вілян віддав передачу. Де опорні хавбеки? Де Вукоєвич? Де? І встиг поселитися Юсуф і не дати пробити по м'ячу як слід. Генриху Хітаряну. Хітарян пробив, але м'яч влучив у Юсуфа і вилетів за межі поля.
Кутовий буде. Кутовий від Церни. Порушення правил. Порушення правил проти Бетао. Я думаю, ви на каналі Футбол Сан. Цікавий епізод у першому таймі. Що 3 хвилини вже переграли команди. Свисток про закінчення першого тайму. Отже, у матчі Шахтар-Динамо після перших 45 хвилин рахунок 0-0. Шандор Андрій, арбітр цього поєдинку. Дві жовті картки він показав у першому таймі. Футболістам київського «Динамо». Побачимо, як буде у другому тайні. Для нього сьогодні якраз не дати зіграти Серні. Чесно кажучи, в той момент, коли почав розминатися Мілевський, було помітно, що мені здалося, що якраз Зозулі може поміняти. Ой момент, чистий вихід сам на сам від Гусєва, і Гусєв знову не забиває. Знову не забиває Гусєва. От зараз проспав Разван Рад. Проспав Разван Рад, від воріт показує арбітер, хоча мені здається, що теж повинен бути кутовий. Подивіться, зачепив м'яч Андрій П'ятов, у цій ситуації. Дар'ю Серна буде виконувати стандарти, це може бути дуже-дуже небезпечно, Більше Серна в такій ситуації, що може і пробити. Б'є Серна в ближню дев'ятку, але Бойко відбиває м'яч за межі поля, хоча гримнувся сам Сійко. Головою. Ні, не гримнувся все-таки. Просто незадоволений Бойко тим, що випустив м'яч за межі поля. І зараз буде кутовий. А щось полетіло зараз з трибун. І відразу ж Бойко підняв це і віддав Андрію Шандру. Це буде зафіксовано у протоколі матчу. Подача відбувається від київського «Динамо». Жацун на підборі. Жацун, який дуже часто, завжди майже забиває київському «Динамо». Сьогодні він зовсім не помітний. Хоча, з іншого боку, один гол може все виправити. Ще один стандарт. Робив передачу Бетао. Мілевський. Так коротко Лужний сказав, що робити Мілевському, мовляв, ну, що можна говорити, сам знаєш, з твоїм-то досвідом. Небезпечно грає зараз Зозуля. І тут Вукоєвич. Вукоєвич порушує Павла проти Дар'ю Серни. Серна отримує жовту картку за постійні претензії до арбітра. Ну що, два хорвати зійшлися. Два. Так тепло вони обнімали один одного перед грою, так тепло один одного вітали. Ну, а бачите, в грі тут не може бути партнерів. Ні по збірній, ні по іншим моментам. Серна отримав жовту, і Вукоєвич теж, до речі, отримав жовту, тому що насправді тут він заслужив на жовту, він зривав атаку Зозуля. Не зрозуміло, чому залишив. Багато, дуже багато силової боротьби, дуже багато ушкоджень, дуже багато... єдиноборств на таких, на межі бруду, так би мовити. Ну що, Мілевський, кого поміняє Мілевський? Шандор підбігає до четвертого рефері. До лайнсмена з підказки йдуть. І Гусєва. Гусєва поміняє зараз Мілевський. Так, Гусєв йде з поля, Шевченко йому дякує. Ну що, Гусєв, забий гол і був би героєм матчу. А так, ну, працював у своєму стилі, працював, щось намагався робити. Ну що, зараз невже перейде на фланг? На правий фланг Ярмоленко. Мілевський не гратиме на фланзі. Шевченко також сумнівається, що гратиме він на фланзі. Шевченко. Знову Михайлик, спокійно Єрьомінко. Єрьомінко під себе прибирає м'яч, віддає на хід Елькадурі. Елькадурі на Зозулю. Зозуля далеко, дуже далеко відпускає м'яч Роман Зозуля. І тут порушення права. Порушення права з боку Шевченка. І що? Жовта картка Андрію Шевченко. Немає священних коров на футбольному полі. Порушив, отримав. Проти Віляна порушив правила зараз Шевченко. І отримав гірчичник Андрій. Я
Едуардо виходить замість Жацуна. О, а це вже зовсім цікаво. Два форварди, Едуардо і Луїс Адріано. Жацуна не потрібно. Ну, я не впевнений, що Мхітарян сам впорається серединою поля. Все-таки Жацун, він глибше. Елькадурі. Срна. Ви на каналі Футбол Фан. Кадурі боровся з Едуардо. Едуардо відкинув назад. Хітарян. Степаненко. Ну от Степаненко пішов атаку. Степаненко б'є. Ой, можливість! І м'яч у сітці воріт. Луїс Адріано забиває м'яч у ворота київського Динамо. Степаненко. Молодий Тарас Степаненко. Перший раз пішов в атаку. Взяв на себе ініціативу. Наважився на удар. І бачите рикошет, який зіграв на користь донецького Шахтаря. Розчарований. Просто вбитий. Олег Лужний, ну що, добре грала його команда, але, ну, вітати тут, винуватити. Бойка, ну який сенс? Дивимося, Степаненко, пробиває Степаненко, центральні захисники, м'яч падає просто за голову, і Луїс Адріано в дотик. Ну все-таки десь трохи загубив ворота. Бойко. Можливо, не слід було виходити. Можливо, слід було залишитися у воротах. Можливо, слід було залишатися у воротах, і тоді спокійно міг би зреагувати на цей момент. І от розпач Олега Лужного. Ну, тепер вже зовсім інша гра. Тепер потрібно киянам атакувати. Бетао. Не відстояли кияни. Подивіться, яка обрізка від Бетао. Дуже необов'язково. І зараз можна отримати ще й другий м'яч. Порушення правил фіксує Шандер. Елькадурі обнімає Шандера, а Шандер показує, що ні, ну досить, досить. Авторитетно працює в цьому матчі Шандер. Ну не бачите, не дістав м'яч, не дістав м'яч Елькадурі, порушив правила абсолютно справедливо проти Віліана. Ну і от це шанс для Срни. Шанс для Срни, шанс для Хітаряна того ж таки. Шанс для Ракіцького. Незадоволений Шевченко. Ох, як незадоволений Андрій Шевченко. На Бойку тим часом виставляє стінку. Шандор, ну Михайлик вже приніс. Щось дати з трибуни. Щось летить з трибуни, я думаю, що покарання буде дуже серйозне. Забрав м'яч Шандор. А в чому причина? Що? Зупиняє гру Шандор? Ні, не зупиняє гру Шандор. Шандор повертає, Шандор м'яч забрав, Шандор м'яч повернув. Було таке враження, що зараз може наважитися і на зупинку гри Андрій Шандер. Срна готується. Ох, Срна може зараз пробити. Ой, його позиція. Хоч далеко, але з іншого боку. Готується до удару Дар'я Срна. Є, Срна вище воріт. Непогано, непогано. Трохи б далі найще, якби м'яч стояв. Передача у штрафний майданчик на Мідаєвський. Мідаєвський на Шевченка. Шевченко. Не вдається йому зберегти м'яч. Не розуміють один одного Мідаєвський і Шевченко. І подивіться, дзвони, як легко. Тайшера, бачите, м'яч зберігає. Порушення правил. Жовта картка кому? Елькадурі. Подає Елькадурі. Тут це Едуардо, як розібрався. Як розібрався Едуардо. Ой, вихід чистий сам на сам. Ой, чистий вихід сам на сам. Бойко рятує. Ой, чистий вихід сам на сам. От тут Бойко молочина. Як розірвали зараз бразильці. Просто розірвали оборону.
Ну от де два центральні захисники? Що робив тут? Ну Михайлик виходив, робив офсайд, але він не побачив, що Єрьомінко все-таки тримає у грі. Єрьомінко, який опинився на позиції правого захисника, зараз тримає у грі Луїса Адріано. І просто овація Денису Бойко. А так можна було б вже писати про кінець матчу, якби забив зараз Луїс Адріано. Футбол-СА. Підписуємося. Луїс Адріано. Відібрали м'яч кияни. Ну і Йосуф відразу ж його втрачає. В цій ситуації відразу втрачає м'яч. Кутовий привіз на свої ворота. Аїла Йосуф. Дисципліна закінчилася. Кіян. Не можу сказати, що анархія, але... Дестабільне становище. Вільян просить, аби хтось підійшов. Ну і подивіться. Кудрицький момент. Удар. Бойко відбиває м'яч. Ракицький б'є лівою. Кидається під м'яч Михайлик. Ну хто ж міг? Серна. І тут, подивіться, Зозуля б'ється з ним. Все-таки порушує правила Даріо Серна. Даріо Серна порушує правила, потім влітає вже у нього Михайлик, тримається за голову Даріо Серна. Ракіцький, Степаненко побіг. Я, до речі, говорив про футболістів молодіжної збірної, забув про Бойка. Бойко ж теж футболіст молодіжної збірної. Говорив, що 4-5 футболістів. Елькадурі, тут зараз бачимо, вже лікарі пішли. Справа. Морено там всіх розбороняє, ну така неприємна ситуація. Михайлик в ігровій ситуації, врізався, справді врізався він ударив собі. Шандор, хоп, відкликає Шандор. Четвертого рефери. Юрій Мусичук підказав щось зараз Андрію Шандору, і Шандор виганяє когось. Виганяє когось за меч поля. Кого? Покажіть кого. Єрьомінко. Намагається взяти гру на себе Єрьомінко. На Шевченка. Шевченко. Бетао змістився. Бетао. Грає на Мілевську. Мілевський на Бетао. Бетао б'є! М'яч відскакує, зараз буде кутовий для Київського Динамо. Ну от розіграли комбінацію. Заміна. Гільєрме замість Ярмоленка виходить на останні хвилини. Ну, чесно кажучи, Ярмоленко на позиції центр форварда виглядав корисніше, ефективніше. Спокійно м'яч прилітає у руки п'ятого, п'ятого падає, Михайлик разом з ним падає. Ну що, зіткнення. П'ятого хотів якомога швидше вести м'яч у гру. Михайлик заблокований. Ви знаєте, тут Михайлик спеціально все-таки йшов. Спеціально, ну навмисно. Ну, нікуди від цього не дінешся. Закінчилося. Юсуф. На Гільєрме зіграв Юсуф. М'яч збері Гільєрме. На лівому фланзі м'яч. Елькадурі. Подає Елькадурі. Відбивається футболіст Донецького Шахтаря. І порушує правила Елькадурі. Друга жовта картка. Він йде відпочивати. І він йде відпочивати. Абсолютно справедливо. Абсолютно справедливо. Абсолютно справедливо. Пішов дуже жорсткий підкат зараз, Елькадурі. Абсолютно справедливо в цьому епізоді. Серна, бачите, відібрав м'яч і подивіться, як просто зносить.
Друга жовта. Ви на каналі Футбол Сан. Чітко розібрався в епізоді, Шандов. Абсолютно чітко. Остання хвилина. Лужний намагається ще щось пояснити, але я думаю, що це вже навряд чи щось допоможе. Хідаряна, напевно. Ні, замість Віряна виходить Віценець. Ну, для того, щоб середину поля підсилити, виходить зараз Віценець. Рушне право. Ну і Бойко вперед на Мілевську. Мілевський скидає все-таки м'яч. От зараз шанс. Вукоєвич. Б'є Вукоєвич. Дуже кволо б'є Вукоєвич. Що можна було спробувати зіграти на правий фланг, там на Шевченка. Мілевський випускає м'яч. Мілевський зараз. Віддає на хід Гільєрме. Виходить п'ятом, м'яч вибиває. І подивіться, Юсуф, Едуардо, Едуардо зробив момент зараз для Адріано. Адріано підключає зараз Срну, Едуардо. Ой, момент, 2-0, 2-0, забиває зараз Алекс Тейшейра. Порвали в контратації на останніх секундах захист київського Динамо футболісти Шахтаря. І знову про претензії до захисту. Як можна було так зіграти? Як можна було зіграти зараз Юсу, який повинен був бути першим на м'ячі, програв боротьбу Едуарду? Ну що, я вам хочу сказати, що цілком заслужено. Класна команда сьогодні перемогла. Класна в сенсі якраз високого класу. Едуарду, бачите, не було у нього продовження, все-таки знайшов можливість віддати на Тейшейра. Ну і Тейшейра тут кінець розібрався з Денисом Бойко. 2-0. 2-0, молодці, молодці гірники, вони сьогодні заслужили, все-таки терпіли і рівень футболістів, рівень командної гри, все далося в знаки. Подивіться, задоволений Рінат Ахметов. Цього потрібно позбавлятися, працювати потрібно на тренуваннях, доводити все на футбольному полі, а не от в таких сіткнях. Програли. Треба вміти програвати. Шевченко біжить назад, бачите, за Рацом. Забирає м'яч Андрій Шевченко. Рац порушує правила вже проти Шевченка. І тут бачимо, що Шевченко просто хотів задусити зараз Андрія Шевченка. Андрій Шевченко хотів просто задусити разом на Раца, але все-таки стримався. Це от європейський підхід. Стримався, грати ще багато. В наступному турі Карпату. Шевченка є вже жовта картка. 5 хвилин вже зайвих зіграла команда у другому таймі. Коли Луїса Адріану та Алекса Тейшере дозволяють святкувати перемогу донецькому Шахтарю у цьому матчі. Рушня права з боку Сирни. Передача вперед, передача на п'ятого. Гільєрме вийшов, ну що, ми бачили Гільєрме? Йому навіть паса не дають. З вами був Санич, зустрінемось. До Шандро претензій немає. До Шандро претензій немає, чесно кажучи, він відпрацював як міг. Вітаємо Донецький Шахтар заслуженою перемогою. Луїс Адріано, Алекс Тейшейра забивали два м'ячі в ворота суперників. Ну що, в цьому епізоді... У цьому матчі Луческо святкує, і безперечно він на це заслуговує. На цьому ми закінчимо трансляцію. Для вас